Він покинув улюблену роботу на телебаченні заради країни та її майбутнього. У перший же день Великої війни дорогою на студію 48-річний Руслан Іванов змінив маршрут і поїхав до військкомату. Відтоді воював у найгарячіших точках, а його дружина та син взялися допомагати в тилу. Наприкінці минулого року захисник дістав поранення. Йому відірвало руку. Нині він на реабілітації та мріє знову повернутися до своєї професії. Більше від Оксани Ясницької. Я якраз маму підвозив до роботи, я висадив маму, сам розвернувся, поставив машину і воєнкомат. І з ночі з 24 на 25 лютого я отримав зброю там з моїми хлопцями, і ми вирушили. Руслан за професією художник-постановник на телебаченні. З 2015 року працював із серіалами, фільмами та різними шоу. Того дня у нього були заплановані зйомки. Він якраз їхав на роботу, аж поки не подзвонили колеги і не повідомили, що Київ бомблять. З того моменту його життя кардинально змінилось. Поки він розпочинав свою військову службу, дружина взялася волонтерити, а його 16-річний син став парамедиком в ТРО. 3 березня, коли прилетіла 18-ту школу Чернігові бомба, він... Ну, як вийшов, прийшла дружина, принесла йому поїсти, і він спускався. Він каже: папа, мені наче голос, давай швидше, бери документи, виходь. І він взяв документи, каже, вийшов, тільки вийшов до дружини, в той клас, там, де він знаходився, прилетіло то КАБ, вроді, 250 чи 500. Тоді з 11 парамедиків залишились живими тільки син Руслана Дмитро і його командир. Вони рятували людей з-під завалів і надавали допомогу. Захисник каже, навіть після цього син не полишив справу і продовжив волонтерити. Тим часом сам Руслан уже в складі 72-ї бригади вів службу на сході країни. Під Бахмутом отримав поранення. Тоді ворожий дрон скинув вибухівку в бліндаж поруч із бійцями і його побратимами. Один із них загинув просто на руках у Руслана. Тігр вискакує на двір, тому що не можна було терпіти. Я хватаюсь за нього, і в цей момент був скид і взрив. Ігорю перебили пахову зону, ці там, де артерії на ногах, і ноги поперебивали, мені руку. Ніке там не можна було затягнути, там фарш був в ногах. Ми хоч з ним дружили, дуже дружили ми з ним, я йому закрив очі. Евакуація Руслана тривала всю ніч, турнікет на руці пробув 21 годину. Вже тоді, зізнається захисник, розумів, врятувати руку навряд чи вдасться. Так і сталося. У Дружківці кінцівку таки ампутували. Втрату руки, Руслан каже, пережив важко, але поруч були рідні та близькі, які не давали занепасти духом. Особливо дружина Олена. Спасіба їй, тут все. Вона не давала. Я полежав, давай пішли погуляємо, а давай туди прийдемося, давай. Короче, не давала, щоб навіть думати. Друзі приходили, родичі, двері не закривалися в цій палаті. І режисери, і оператори, і актори приходили провідувати мене. Нині Руслан проходить реабілітацію в одному із центрів у Львові. Тут його готують до протезування. Аби зміцнити силу м'язів та витривалість, він щодня займається в басейні з фізичним терапевтом. Це є силові вправи на зміцнення і грудних м'язів, і м'язів самої культі. Оскільки в Руслана така досить нестандартна ампутація, тому ми маємо працювати на зміцненні м'язів культі для того, щоб підготувати саму культю вже до подальшого використання протезу. Наразі Руслана очікує ще одна пластична операція, а згодом і протезування. Аби в майбутньому захисник міг коригувати роботу протезу, разом з ерготерапевтом підвищують електроміопотенціал м'язів. Руслан напружує м'яз грудний, іде високий потенціал, вибирається середня арифметична, далі йде пряма лінія. І нам потрібно виконувати завдання вище цієї прямої лінії заданої, для того, щоб накачувати м'яз, збільшувати його силу. Після протезування та освоєння протезу Руслан мріє нарешті повернутися до своєї професії. Каже, колеги вже чекають на його повернення. Вона вже мені сниться ще, що назад повернутися хочеться. Туди, це така праця, що якщо раз туди ти попав, ти вже туди не захочеш не вертатися, нічого. Це, можна сказати, друге життя твоє. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.